Додам поки оперативних новин, які з'являються у стрічках. Зокрема, керівник головного управління української розвідки Кирило Буданов дав таке вичерпне інтерв'ю виданню The Washington Post. І, зокрема, хочу оголосити вам кілька тез із цього інтерв'ю. Зокрема, говорив він і про бункерного діда Путіна сказав, що це ще відкрите питання, чи справжній Путін зараз перед нами, тому що Путін за даними розвідки невиліковно хворий на рак і має кілька двійників. І ще говорили зокрема безпосередньо про події на фронті. Російська Федерація зосередиться на окупації Донецької та Луганської областей. А наступ із Білорусі мало імовірний. Ось така. Такі тези, зокрема з інтерв'ю Кирила Буданова, повідомляють у мережі. Також ми повинні зробити все для повернення Криму до літа. Такий акцент роблять безпосередньо під наш для наших захисників. Такі завдання перед ними ставлять, аби виходити на адмінкордони, аби звільняти зокрема півострів кримський. Ось до такого терміну до літа Путін не зустос... Цує ядерну зброю, це тактика залякування, чергове спростування того, що Росія не вдасться до ядерної загрози. Від Кирила Буданова почули ми і його думку в Україні. Наразі воюють приблизно 326 тисяч російських солдат. А в РФ залишилося 9% запасів калібрі. Ось про ресурси і резерви Росіян, як серед особового складу, так і серед їхніх запасів ракет. Високоточних, бачимо, що вже дійсно мізер лишився менше недоторканого запасу, 9% лише калібрів. Також повідомляється, що на Буданова було скоєно 10 замахів від початку повномасштабного вторгнення. Ну і в Україні є агенти, які працюють всередині Російської Федерації.